Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. В найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що глава уряду Угорщини Віктор Орбан повідомив, що домовився із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що Угорщина не блокуватиме рішення в альянсі, які стосуються Києва, але не братиме участі у підтримці для України. Орбан сказав, що на зустрічі вони переглянули відносини загалом між Угорщиною і Північно-Атлантичним альянсом. За словами угорського прем'єра, усім відомо, що позиція Угорщини щодо російсько-української війни відрізняється від позиції більшості держав НАТО. Але він подякував генсеку альянсу, що Будапешту завжди дозволяли висловлювати свою вільну думку. Угорщина, як він каже, дала чітко зрозуміти, що вона не має наміру блокувати будь-які рішення НАТО, які можуть відрізнятися від нашого, як ми вважаємо, аналізу ситуації. На чому ми сконцентрувалися на сьогоднішній зустрічі, то це на тому, що будь-які операції за межами НАТО мають бути добровільними. І Угорщині були надані гарантії, яких вона вимагає. При цьому Орбан додав, що така домовленість відповідає запиту угорського суспільства, яке на виборах до Європейського парламенту дало уряду мандат не брати участі у війні. Генсек НАТО зі свого боку сказав, що він та Орбан схвалили модальність для Угорщини не брати участі в підтримці НАТО для України, яку альянс планує надавати у майбутньому. Орбан при цьому говорить, що Угорщина не братиме участі у цих зусиллях НАТО, і Столтенберг, за його словами, прийняв цю пропозицію або позицію. Як каже Столтенберг, ніхто з угорського персоналу не братиме участі у цій діяльності, і жодні фінанси Угорщини не будуть використані, щоб її підтримувати. Водночас прем'єр-міністр мене запевнив, що Угорщина не буде проти цих зусиль і дозволить іншим союзникам просуватися вперед. У травні, я нагадаю, Віктор Орбан заявляв, що його країна працює над переосмисленням, за його словами, статусу членства в НАТО, щоб дозволити їй потенційно уникнути участі у майбутніх операціях за межами альянсу і посиленої підтримки України з боку НАТО. Цікавий варіант насправді виходить, тому що Віктор Орбан хоче такого собі особливого статусу у межах Північно-Атлантичного альянсу. На нього поширюватиметься 5-та стаття колективного договору про оборону, тобто один за всіх і всі за одного. Але якщо це стосуватиметься якихось участі у протистояннях, то Угорщина участі у них не братиме, намагається відмежуватися загалом від такої позиції, від такої практики. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що під час зустрічі з Віктором Орбаном обговорив рішення майбутнього саміту Альянсу у Вашингтоні, і генсек вважає, що Будапешт його не блокуватиме. За його словами, на зустрічі з Орбаном він заявив, що мета НАТО – це мир, і Альянс покликаний запобігати війнам і конфліктам, але робити це шляхом надійного стримання і недопущення прорахунків Москви чи інших ворогів у здатності захищати всіх союзників. Каже, я цілком також упевнений, що Угорщина погодиться із заявами, які будуть виголошені на саміті НАТО, які підтверджують ключові цінності і цілі НАТО. Він, однак, визнав, що з одного конкретного питання, рамок підтримки України, в межах якого НАТО матиме провідну роль в координації підтримки і навчанні українських військових, були різні погляди. Тобто різні у Єнса Столтенберга як представника країн-членів НАТО і різні в окремо Віктора Орбана як представника Угорщини, держави, яка входить до НАТО. Орбан заявив, що Угорщина не братиме участі в цих ініціативах і каже, я заявив, що приймаю його позицію. Столтенберг при цьому додав, що Будапешт водночас пообіцяв дотриматися усіх зобов'язань у межах НАТО і продовжувати фінансувати спільний бюджет Північно-Атлантичного альянсу. Це цікавий момент з цими особливими ставленнями, статусами Віктора Орбана або Угорщини у НАТО, враховуючи той факт, що насправді, як відомо, партія Орбана є одним із найбільших рекламодавців Google у Європейському Союзі. Це якщо ми розглядаємо позицію Угорщини по відношенню не тільки до НАТО, але й до Європейського Союзу. Вони поширюють антизахідні наративи. Лише партія Фідес і її політики витратили 2 мільйони євро, що в 2,6 разів більше, ніж усі 14 опозиційних партій разом взяті, які витратили сумарно 764 тисячі 558 євро.
Євро, тобто Європейський Союз і, очевидно, Північно-Атлантичний альянс, бачать оці настрої з боку Віктора Орбана, конкретно його партії, які наративи вони просувають. І як вони намагаються впливати на поширюючі от ідеї антизахідної політики, назвемо це так. При цьому вони дозволяють Віктору Орбану, перепрошую, триматися якоїсь своєї певної позиції, свого певного шляху, який не завжди співпадає із загальною картиною дій Північно-Атлантичного альянсу. Віктор Орбан боїться втягнути свою країну у війну, а саме тому не надає для України зброю, не тренує українських військових, не долучається до спільних ініціатив Північно-Атлантичного альянсу, які покликані допомогти Україні боротися із російською агресією. І зрештою, як ми пам'ятаємо, блокує також і початок переговорів про членство України у Північно-Атлантичному альянсі, знову акцентуючи увагу на старому. Тобто йдеться про питання угорських нацменшин, які Угорщина регулярно підіймає під час оцих от обговорень про вступ України до Європейського Союзу. Але ми і до цього дійдемо. Почнемо ми насправді із важливих новин міжнародки, які стосуються в тому числі і безпекових домовленостей з різними країнами. За кілька секунд ми повертаємося у цю студію, тому дочекайтеся. На зв'язку зі мною уже є Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми поговоримо про актуальні питання міжнародки. Пане Валерію, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю, друзі вас! Давайте почнемо нашу розмову, що Україна і Сполучені Штати, як очікується, сьогодні на саміті мають підписати двосторонній безпековий договір в кулуарах саміту групи семи. Як і попередні аналогічні домовленості, за повідомленнями журналістів, ця угода не передбачатиме ратифікації. То чи для нас це щось змінює? І головне, чи Штати до чогось зобов'язує? Загалом, я бачу зараз деякі журналісти, ваші колеги почали дописувати це речення, але чому, я не знаю. Для мене це загадка. Ратифікація не є обов'язковою для міждержавних угод. Вона може бути передбачена. Звісно, це додавало політичної ваги, але цінність угод від цього не зростає або не зменшується. Тому я зараз чому швидше бачу спекуляції. Як на мене, то краще було б розуміти, що за змістом нам в принципі такі угоди дають, які ми зараз підписуємо із різними країнами, бо це гарна історія виглядає в публічній площині. Але насправді це доволі все-таки складна історія для України, тому що ми з кожною країною маємо домовлятися окремо про допомогу. Це, в принципі, ми і робимо. Звичайно, допомога є, яка надходить нам і від Рамштайну. Це також така, скажімо так, напівформальна інституція, тому що вона не має там ніякого статуту, немає ніякого там документу, який зобов'язує один перед одним ці країни щось там робити. Це швидше домовленість така на гарних стосунках і на необхідності підтримувати Україну. А мені б, наприклад, було б цікавіше, якби ми там говорили про створення якогось союзу, який би допомагав Україні на постійній основі, на перспективу. То це так. Але ці договори, вони зараз намагаються підмінити саме це все. Тому добре, що вони є, добре, що ми підписуємо з кожною країною такі договори там на 10 років вперед, але ми чудово розуміємо, що будь-який президент будь-якої країни чи керівник країни зможе цю угоду і денонсувати в односторонньому порядку, якщо він захоче. Тому це все, знаєте, зараз це гарні історії, але головне, щоб на перспективу України розуміли про необхідність або приєднання нашої країни до Північно-Атлантичного альянсу, або створення якогось іншого військово-політичного союзу, де Україна так само може бути на рівних умовах. Тому підписання зі США – це добре. Єдиний момент, хочу сказати, позитивний, що ця угода підписується і перед самітом миру, і перед самітом Північно-Атлантичного альянсу. Бо були розмови, що цю безпекову угоду ми могли підписувати у Вашингтоні в липні місяці. І це було б таким, знаєте, замінником чогось, що нам може альянс у липні там пообіцяти. Хоча, знову ж таки, там на рахунок обіцянок зараз дуже розмиті повідомлення. Фактично, ми нічого не очікуємо від цього саміту. Якісь чергові запевнення в тому, що НАТО нам допомагатиме. Вони нам допомагають, безумовно. Але тут питання зараз стоїть дещо по-іншому.
Ну, якщо я не помиляюся, в Україні зі Сполученими Штатами вже були домовленості в 21-му, здається, або в 22-му році. Це було до повномасштабного вторгнення. І, як відомо, ну, підтримка наших союзників і партнерів, вона і так є. Тобто вона була задекларована, можливо, на взаємних якихось зв'язках, на особистих. Але вона є, і ми цю підтримку бачимо в ППО, в розмінуванні, в коаліції дронів, в підтримці нашої, економіки, культурної сфери і так далі, і так далі, і так далі. То чи можуть оці домовленості, якщо ми говоримо не лише за Сполучені Штати, а й загалом за ті 14 чи 15 домовленостей, які зараз є, чи можуть вони стати, можливо, підґрунтям для подальших якихось конкретних кроків, наприклад, як ви от зазначили, формуванні союзів у майбутньому, коли ми говоримо про закінчення бойових дій в Україні? Ці договори – ні. Це договори про інше. Це наші договори про відносини з кожною країною окремо. Перепрошую. Але коли ми говоримо зараз про якісь безпекові питання, то тут якраз ми маємо говорити про готовність країн до такої дискусії про створення якогось, ну, наприклад, союзу в Європі. Справа в тому, що Франція після Другої світової війни підіймала питання про необхідність створення європейської армії. Але тоді вже відкинули цю ідею, і через неспроможність Європи загалом, фізично і фінансово, в першу чергу, витягнути створення її, тому що Європа після Другої світової війни була дуже слабка економічно, і взагалі-то вона вижила за рахунок підтримки Сполучених Штатів Америки, яка й донині залишається. І для того, щоб говорити про створення якогось союзу, то треба мати консолідовану позицію. Я зараз не випадково навожу історію із Франції після Другої світової війни, тому що і зараз лунає риторика від Еммануеля Макрона про якісь створення якихось коаліцій. Ну, до прикладу, одна із них – це коаліція військових інструкторів, які будуть направлені в Україну. Можливо, це не будуть не лише інструктори, можливо, навіть і військові, які готові будуть виконувати оперативні завдання на поблизу лінії фронту. Про це мова поки не йде, але от якщо говорити про можливість і доцільність, так, угод, які ми підписуємо, і можливість їх як базу для створення якогось союзу, ну, то це дійсно різні речі. Попри те, що Макрон часто заявляє, ну, доволі популістичні речі, але от саме такий дискурс, він спонукає багатьох у Європі думати про те, що необхідно або вживати більш заходів щодо приєднання України до НАТО, або створення іншого союзу. І одне, і інше сьогодні наражається на спротив. Ну, точніше, я сказав би не те, що на спротив. Немає єдності в ЄС. В цьому плані немає. Через те, що одні країни не відчувають так близько загрозу від Росії, як, наприклад, України, Балтії чи Польща. От Балтія і Польща, вони готові хоч завтра, як на мене, прийняти Україну до НАТО, або говорити із британцями про створення нового військово-політичного союзу на кшталт Балто-Чорноморського. Тому ці угоди добре, ще раз говорю, але вони не замінять нам нашу участь у якомусь військово-політичному союзі. А створення його можливо лише в тому випадку, якщо, до прикладу, якийсь умовний Макрон, який говорив буквально кілька місяців тому про необхідність відправки в Україну військ, робитиме це далі, буде збирати лідерів країн і наполягати на створенні відповідного союзу, який буде формалізований із затвердженням статуту, де будуть прописані чіткі зобов'язання, відмінні від Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, що якщо задати історичний вимір створення НАТО, це також було непросто, дуже непросто. Це не відбулося в один момент. Півроку, мабуть, Конгрес там обговорював статтю 5 Північно-Атлантичного альянсу, статуту, допоки вони на неї погодилися. Американці дуже не хотіли її підписувати. І вона була виписана так, що вона і нині залишається слабодієвою. Але сам альянс, він демонструє свою потужність, тому що навчання, які проводяться в країнах Балтії, і військові бази, які розташовані в різних країнах, і, до прикладу, от, може на перший погляд видаватися, ну, не зовсім ефективна історія з розміщенням бригади Бундесверу в Литві, але, ну, це не так. Початок є, процес триває, бригада розгортається,
поспішаючи, на жаль, так, але вже навіть Литва розуміє, що Німеччина їм допоможе конкретно, тому що їхні військові знаходяться на території вже Литви. Тобто країни НАТО в своєму союзі, вони один одного серйозно підтримують, суттєво підтримують. Звісно, ми дуже, Фарід Беплав, дуже слушно зауважуєте, що країни Північно-Атлантичного альянсу нас підтримують, але лише в військовому плані мається на увазі зброю. Все. Але військами ні. Хоча сам НАТО розуміє про необхідність збільшення військ оперативного реагування до 300 тисяч на східних кордонах Європи, тому що вони відчувають загрозу. Ну, як на мене, то сьогодні Альянс показує, демонструє дуже серйозні свої вади. Загалом, якщо брати минулий весь рік, то, в принципі, Альянс переживав дуже серйозну кризу. Зараз він дещо мобілізувався і через збільшення видатків на оборону, але він... Знову ж таки, на сьогоднішній день не відповідає практичній площині тим викликам і загрозам, які стоять перед ним. Дуже сподіваюся, що багато чого ми не знаємо. І я хочу вірити, оптимістично налаштований, що Альянс має амбітні плани щодо допомоги Україні, і російська армія буде розбита вщент на території нашої держави, буде вибита з тимчасово окупованих територій, але на даному етапі якихось практичних кроків, які б засвідчували, що дійсно це так станеться, я особисто не бачу, на жаль. Тому я і говорю, що договори про безпеку – це окей, це класно. І треба було вести сьогодні дискусії про створення військово-політичного блоку нового на території Європи. Але одностайності думок поки що, на жаль, немає. Мені от цікаво, до речі, стосовно, дуже часто, насправді, можна зустріти розмови про створення різних, в тому числі військових об'єднань з Україною. Якщо пригадуєте, то на початку повномасштабного вторгнення лунали ідеї про створення Україна, Британія і Польща, якщо я не помиляюся, там три країни мало бути. Але от, є Україна, яка фактично позаблокова. Ми як союзники, але ми самі по собі, ми не входимо поки що в жодне об'єднання. Є Британія, є Польща, які зобов'язуються в випадку нападу там один на одного надавати там всеосяжну підтримку. Чи війна, наприклад, проти них, як проти умовного блоку Україна, Польща, Британія, якщо ми розглядаємо так, бо може бути там Україна і країни Балтії, там чи Україна, Польща і там польські сусіди і так далі. Чи напад на такий блок не розглядатиметься як напад і на блок НАТО одночасно? Вони ж виходять члени двох блокових структур. І це, ну, якби суперечить тій самій п'ятій статті колективного договору. Ви самі от щойно сказали про те, що вона дуже так хитро-мудро написана, і поки що ніхто все ж таки не перевіряв, вступить вона там в силу чи не вступить вона в силу. А тут буквально от прецедент, який може, ймовірно, підштовхнути до використання цієї п'ятої статті. Ну, я так не розцінюю. Справа в тому, що можна натягнути сову на глобус, безумовно, спробувати. Росіяни так і роблять. Вони якісь придумують собі дивні там причини початку вторгнення в різних країнах. І в Грузії ті ж самі. Давайте 2008 рік задаю. Ну, яка була причина військового вторгнення Росії на території Грузії? Ну, так само, як і 2014 рік, причина анексії Криму. І 2022 рік, початок широкомасштабного вторгнення. Коли слухаєш Путіна, коли він говорить про якусь там загрозу з боку Росії, ну це ж ідіотизм вищого ґатунку. Всі це чудово розуміють. Єдине, що на сьогоднішній день, я вважаю, про що можна було б говорити, це про долучення окремих країн до воєнних дій на території країни, України проти російської агресії. Це можуть бути, до прикладу, України тієї ж самої Балтії. Це можуть бути фіни, це можуть бути шведи. Сьогодні їхня загроза їхні територіальні цілісності абсолютно очевидна. Під цим самим приводом, під яким Путін розпочав війну проти України, я вважаю, я переконаний, що вони повинні були зараз вступати в війну проти Росії на території України. Для того, щоб зменшити загрозу проти їхніх держав і проти їхньої суверенності. На превеликий жаль, сьогодні навіть таку дискусію бояться ці політики світового рівня підіймати в публічній площині. Хоча їхні заяви від очільників відомства, вони інколи вражають. Ну, до прикладу, очільник закордонного відомства Литви буквально під час саміту своїми колегами, членами Північно-Атлантичного альянсу у Празі, заявив, що треба розглянути питання, надати Україні дозвіл бити західною зброєю по території Білорусі, якщо там будуть розміщені російські військові об'єкти. Ну, це ж абсолютно логічно. Тому що з території Білорусі свого часу
Росія розпочала наступ на територію України. Чому ми ставимо під сумнів доцільність і необхідність удару по військових об'єктах росіян на території Білорусі чи Росії, тому що оскільки ми вже бачимо їхню пряму загрозу нашої суверенності. Так само і країни Балтії. Чому ви так довго думаєте про відправляти чи не відправляти військовий контингент в Україну своєю військовою технікою для того, щоб вибивати росіян з території і применшити їхні апетити на території їхніх країн? А задайте заяву Путіна про Нарву. Це яких ще доказів потрібно естонцям для того, щоб зрозуміти, що дійсно Росія має територіальні претензії на їхню країну. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день потрібно такі союзи створювати. Потрібно об'єднуватися довкола України і фізично протистояти російській агресії на території України для того, щоб не допустити війну на їхній території. І це ніяким чином не можна розцінювати як вступ НАТО у війну. Те, що Путін про це говоритиме, послухайте, йому не треба причин. Йому за визначенням не потрібно ніяку причину, він сам її придумає. Коли зараз говорять, давайте я пригадую до початку вторгнення, давайте не будемо будити медведя, так часто говорили прихильники руського міра і в Україні в тому числі. В такому випадку ми повинні самі собі, четвертувати себе або просто-напросто зникнути з цієї землі для того, щоб не заважати цьому ведмедю жити. Це повна дурня. Тому те, що там розцінюють, не розцінюють і так далі, це все має бути засунуто на задній план, або дуже далеко в одне місце, вибачайте, що я так кажу, і потрібна більша рішучість. На жаль, я її сьогодні не бачу. І якщо говорити вже про п'яту статтю, то я часто чую від колег про те, що, мовляв, американці вже використали п'яту статтю, коли була атака на будинки Близнюки і там знищили терористів. Це повна маячня, це підміна понять. Ніякого застосування п'ятої статті на практиці фактично з моменту створення Альянсу не було. І Північно-Атлантичний Альянс чудово розуміє, що їхня стратегія щодо стримання будь-якої агресії проти їхніх країн, вона не працююча. Тому зараз абсолютно логічно було б, якби країни допомагали саме чинити спротив російської агресії. Врешті-решт, чому вважається нормальним, коли країни окремі, французи, німці, британці, американці допомагають Ізраїлю проти терористичних угрупувань, які спонсорує Іран на Близькому Сході. Це ж ні в кого не викликає сумніву. І ніхто не ставить питання, що країни НАТО вступили у війну. Ні, не ставить. То чому тут? Я вважаю, що така риторика взагалі вона не прийнятна. Є ще одне важлива подія, напевно, на зустрічі лідерів країн Великої Сімки. Це питання передачі для України прибутків від конфіскованих російських активів в сумі 50 мільярдів доларів. Єлисейський палац заявив про те, що лідери погодилися, тепер залишається знайти технічні причини, як це зробити правильно, як це зробити грамотно. І от за попередніми оцінками має до України надійти цей кредит, який гаситимуть з російських 50 мільярдів гаситимуть якраз таки з оцих активів. У 2024 році, в кінці 2024 року він має до нас прибути, але залишається, оскільки технічні моменти в будь-якій історії такі з цими активами є завжди, але у вигляді технічних нюансів. Наскільки, якщо ми говоримо конкретно за суму 50 мільярдів, наскільки це полегшує для наших союзників процес виділення коштів або збору коштів для нашої держави в рамках різних, насправді, ініціатив, бо ми знаємо, що їх зараз є дуже багато. Бо на перший погляд 50 мільярдів – це не так уже й багато, якщо розбити між усіма. З іншого боку, 50 мільярдів – це реально величезна сума. Це річна допомога, майже річна, наприклад, від Сполучених Штатів. Це дуже, дуже серйозні гроші для України. Це просто неймовірно велика сума для нас. Бо дійсно нам, до прикладу, щоб мати спроможності вести оборонну війну проти Росії, нам по року приблизно треба 100 мільярдів доларів військової допомоги. Тут же і фінанси, і все решта. На війну, скажімо так. Тому це половина від потреби, дуже ж ми ще маємо жити, і в нас ж і соціальні виплати, і так далі. Історія з виплатами, точніше, з конфіскацією заморожених активів, вона, звісно, давня. Але лише днями ми почули конкретні кроки від Європейського Союзу, які я оцінюю як просто революційні.
Урсула фон дер Ляєн під час виступу на конференції з питань відновлення України у Бундестазі сказала, що Україна в липні місяці отримає від Європейського Союзу 1,5 мільярда євро доходів від заморожених активів Російської Федерації. Я звертаю вашу увагу саме на цю цифру, тому що якраз це гроші, які безпосередньо надійдуть в Україну, і вони, і ці гроші – це російські гроші. Це доходи від російських активів. Питання щодо кредиту стояло давно, і, як на мене, це дуже така цікава історія. Кредит, який буде гаситися за рахунок прибутків російських грошей. Тому що, коли брати в порівнянні американську історію із конфіскації російських активів і європейську, ну це дві великі різниці, хоча суть приблизно та сама. Європа довго не наважувалася на це, як на мене, по одній простій причині, тому що вона стояла напередодні виборів до Європейського парламенту. Не випадково голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зробила цю заяву після того, як вибори вже відбулися. Коли партія, яку вона очолює, Європейська народна партія, здобула знову більшість в Європейському парламенті, і шанси перебратися на посаду очільниці Єврокомісії Урсули дуже високі. І, звісно, тепер вона може говорити речі, які є небезпечні для стабільності Європейського Союзу, фінансових систем загалом. Тобто, на сьогоднішній день постає чіткий сигнал, що вже 1,5 мільярда євро будуть забрані, конфісковані у Росії. І фактично це дуже великий такий психологічний момент, коли Росія, продовжуючи війну проти України, платить за те, що Україна борониться. Україні платить. Звісно, це недостатня сума для того, щоб забезпечити наші всі видатки. А от історія з передачею нам, точніше, надання нам кредиту в сумі 50 мільярдів, тому що я бачу зараз чимало заголовків ваших колег, які пишуть, що просто ми отримуємо 50 мільярдів заморожених активів. Це неправда. Ми отримаємо кредит, дійсно кредит, який буде гаситися в перспективі. І він може гаситися років 20-30, як мінімум. Тому що це велика цифра, доходи від російських активів по року складають там 1,5-2 мільярди євро. Тобто це велика, далека перспектива. І навіть мова йде про те, що якщо гіпотетично в якийсь момент Росія припинить війну, налагодить відносини з ЄС і Європейський Союз, або хто зараз передавати на ці гроші Україні, не зможе гасити боргові зобов'язання за рахунок доходів від російських активів, то ці зобов'язання переберуть на себе країни, які дадуть згоду на видачу цього кредиту Україні. Тобто всі це розуміють, що рано чи пізно це припиниться. Але зараз чіткий сигнал є Росії і тим держателям, власникам цих фінансових потоків в Європі, як не те, що натяк, а вказівка про те, що ви будете платити за цю війну. Ви не просто фінансуєте війну Росії Путіна проти України, свою війну, але тепер ви будете платити за те, що Україна борониться від вашої агресії. І це серйозно змінить, як на мене, дискурс на самій Росії. Тим паче, вчорашнє рішення Сполучених Штатів Америки щодо запровадження нового санкційного пакету, це серйозний удар по фінансовій системі Росії. І мені дуже хотілося б, наприклад, аби санкційний тиск був ще більшим. Тому що зараз ми говоримо про те, що у росіян конфіскувати вже почали практично. Раніше просто погрожували, а зараз практично конфіскують мільярди їхніх фінансів у Європі, передають Україні. І більше того, тиск санкційний посилюється і обмежує їхні можливості зберігати економічну і фінансову стабільність на самій Росії. Я чув коментарі від російських експертів, економістів про те, що це суттєво не вдарить, я маю на увазі зараз конфіскація, саме у доходів від російських активів по економіці Росії. Мовляв, вони впораються. Я не виключаю цього, безумовно. Це так, але давайте ми ж з вами будемо не забувати ще одну річ. Будь-який бізнес, залежно від того, він російський, американський чи французький, він веде свою діяльність з метою прибутку. Якщо їхні активи, якими вони не можуть користуватися, хоча б на даному етапі, але працювали на прибуток, і колись вони сподівалися отримати цей прибуток, сьогодні його нема. Тобто актив стає пасивом. Більше того, я не знаю, хто буде платити за обслуговування цих фінансів, які розміщені на депозитних рахунках у Бельгії і в інших країнах. Якщо це буде робитися за рахунок якихось інших зобов'язань або
обслуговування буде як боргове зобов'язання тримачів цих активів, це також зовсім інша історія. І тут важливо розуміти, звісно, ми поки що до кінця не знаємо, як саме вибудовує зараз політику Європейська комісія, Урсула фон дер Ляйн, яка заявила дуже цікаву річ, наголошував саме оцю конфіскацію 1,5 мільярда євро. Це супер. Тобто це абсолютно змінить зараз ситуацію на самій Росії, може змінити. І росіяни або будуть бити на сполох, і вони, я думаю, що будуть робити таке, або будуть всередині щось думати, як їм направду далі виживати. Зараз поки що залишається Росії серйозна подушка фінансова через їхню спільну однакову позицію в рамках ОПЕК+, через зменшення видобутку нафти. Це суттєво збільшить ціни на вуглеводні, а нафта у дохідній частині російського бюджету відіграє домінуючу роль. Тому тут ще в цьому напрямку потрібно працювати, але те, що, до прикладу, зараз з фінансами така ситуація російськими в Європі, це, я вважаю, дуже позитивний сигнал. І видача цього кредиту – це ще одне підтвердження того, що країни Великої Сімки, вони в цьому плані досягли хоч якихось спільних позицій, бо раніше їх не було. Мені от просто цікаво за те, що коли конфісковуються прибутки від російських активів, які заморожені, то кожна країна окремо, вони ж всі мають різну кількість російських активів, так, у своїх країнах, і кожна країна приймає на себе потенційні ризики. Так. Росіяни у відповідь можуть заморозити якісь активи в себе в країні, але, окей, менше з тим. Але, коли йдеться за великі суми, я так розумію, в моєму уявленні, російські активи і прибутки від російських активів – це все ще російські прибутки від їхніх заморожених активів. Отже, якщо наші союзники-партнери кажуть, дивіться, ми зараз їх забираємо, і там через різні механізми, умовно, вони це все вже узгодять, як це все має бути передано, в якому форматі, в якій кількості суми, передаємо їх Україні, Росія каже, ми ставимо на паузу, подаємо в суд і спробуємо відсудити. Подають, наприклад, в міжнародний суд, і ця справа тягнеться роками. І тоді, виходить, заморожені будуть не лише російські активи, але і прибутки від російських активів, принаймні ті, на які росіяни подали в суд. І виходить, ця справа може тягнутися роками. І сам не гам, і вам не дам. Росіяни ще їх не бачили, ні прибутків, ні активів, так і не будуть бачити. А для нас створюється проблема, бо, можливо, це гроші, на які ми розраховували. Або союзники. Я не робив би зараз таких висновків, тому що ви, Фаріде, вмальовуєте ситуацію в умовах спокійного, невоєнного часу. Коли ми говоримо про звичайний механізм міжнародного спору, що стосується господарської діяльності суб'єктів з різних країн, і цей спір не обумовлений терористичними діями однієї з них. Якщо будуть ухвалювати відповідні, а я більш ніж переконаний, закони у парламентах країн, де розміщені ці активи, вони однозначно будуть визначати інші механізми конфіскації цих активів, незалежно від того, чи будуть вони оспорюватися в якихось, тобто це рішення сторони, яка невдоволена, в якихось міжнародних судах. Тобто незалежно. І я дуже сподіваюся, що саме так і буде. Якщо зараз зроблені відповідні так заяви, то я не маю сумніву в тому, що Європейська комісія має інший відмінний законопроект, який буде ухвалений. Тим паче звертаємо увагу на те, що Європейський парламент зараз залишається в більшості проукраїнський, і проголосувати відповідні рішення буде нескладно, які будуть директивою для подальшого ухвалення рішень парламентами країн, де, власне, розміщені такі активи Російської Федерації. Тому я особисто зараз в цьому плані не те, що проблем не бачу, я бачу тренд, бо навіть і Швейцарія, яка дуже довго виступала як, знаєте, такий форпост нейтралітету, яка дуже зацікавлена в стабільності фінансів, в першу чергу, я від них не чув якихось заперечень стосовно цієї історії. Але, оскільки у нас домінуючою країною у питанні саме використання заморожених активів є все ж таки Бельгія, в якій розміщено близько 190 мільярдів євро російських грошей, то процес рухається. Я ще раз кажу, я вже принаймні налаштований більш оптимістично. І навряд чи якісь там зустрічні судові позови російські, вони можуть суттєво змінити ситуацію. Враховуючи те, що сьогодні вже загальновідомі факти, які не потребують доказів в більшій мірі, тим паче у нас зібрана величезна база, того, що Росія вчиняє неспровоковану агресію, тероризм на території суверенної держави. Тому вона зобов'язана за це заплатити. Тим більше світ, якщо він цього не зробить, вибачте, грош ціна йому в базарний день тоді. І я не думаю, що на сьогодні
ліберально-демократичне крило Європи, яке все-таки домінує в політичному плані в Європі, да, воно не використає цю можливість для того, щоб не показати свою перевагу і в політичному плані, і не здобувати підтримку населення. І це очевидно, бо сьогодні політика саме тих, хто є при владі в Європі, вона отримала схвалення від своїх виборців. Вибори до Європарламенту це показали. Стосовно, до речі, виборів в Європарламент, мені от теж цікаво почути вашу думку, бо я навіть не знаю, як правильно почати її, тому що тема ультраправих, вона буває різною. Ну, правих і ультраправих, там, в Італії, наприклад, ми маємо приклад позитивних, які от підтримують Україну. Німці, наприклад, з «Альтернативи для Німеччини» підіймають тему нелегітимності президента Зеленського. Ну, розігрівають, принаймні, це. В інших державах може бути ще по-іншому. Як загалом можемо оцінити ситуацію в Європарламенті, зважаючи, що в Франції там президент закликає центристів об'єднатися, щоб не дати правим перемогти. В Німеччині ті розхитують знову ж ситуацію, а Жан-Клод Юнкер ще перед результатами виборів до Європарламенту говорив, що навіть невеличка частинка ультраправих може посіяти сум'яття в Європі. Ми розуміємо, що політика внутрішня, наприклад, в Європі, вона, ми від неї напряму залежимо. І від того, яку політику провадитимуть праві, і чи матимуть вони достатньо сил для того, щоб здійснювати і втілювати в життя політику їхньої країни, буде це впливати і на те, якою ситуація, наприклад, з допомогою в кінцевому результаті буде в Україні. Ну, відчасти так, але я особисто не бачу зараз якоїсь загрози великої для роботи Європейського парламенту, який покликаний ухвалювати закони, часто обов'язкові для виконання саме країнами-членами Європейського Союзу. Ну, тут є спеціальний механізм їх реалізації через національне законодавство. Я не бачу загроз взагалі для політичної стабільності всього Європейського Союзу на даному етапі. Ми вели дискусію стосовно того, як можуть вплинути ультраправі загалом на майбутній результат виборів у Європейському парламенті, але вони там здобули на 20, можливо, до 30 більше мандатів, ніж було в попередньому скликанні. А це рахуйте на 700 з лишнім мандатів, це не така велика кількість. І провладна більшість у коаліції у Європейському парламенті залишається тією ж самою. Тобто, ще раз наголошу, що політика Європейського парламенту, Європейського Союзу, Європейської комісії по відношенню до України загалом на Європі залишатиметься незмінною впродовж наступних 5 років. Тому заголовки про те, що ультраправі і праві у Європі змінюють політичне життя, це, як на мене, хайп відвертої води. Відвертий хайп. Звісно, не можна недооцінювати, до прикладу, ту ж саму «Альтернативу для Німеччини» в самій Німеччині або політичні протистояння в самій Франції. Але це в розрізі окремо інших країн, не загалом Європейського Союзу. Хоча ці країни у великій мірі дійсно можуть формувати політику в ЄС загалом. Але, в принципі, абсолютна більшість сьогодні громадян Європи, вони виказали свою прихильність до ліберально-демократичних цінностей, а не ультраправих чи правих. У нас ж також комуністи довго були. У нас соціалісти довго були, і вони десь і залишаються, і є, але вони не є домінуючими у політичному житті. Будуть, безумовно. У нас, на превеликий жаль, в умовах війни ще є громадяни, які вірять, так, з українськими паспортами, вірять у цю історію «Путін прийди, порядок наведи». Тому не без цього буде залишатися. Демократичний світ, він так і побудований, на жаль, коли є плюралізм думки. Головне, щоб ті, хто сьогодні при владі, і представляють думку не праворадикальну чи ультраправу, вони впроваджували, ухвалювали рішення і впроваджували її в життя, і вони були ефективними. Тоді це, як на мене, є найголовнішою запорукою стабільності і невідворотності позитивних змін в будь-якому суспільстві. І от не завдячуючи, а всупереч навіть ситуації, яка складається сьогодні в Європі, я маю на увазі на тлі війни Росії проти України, вони все частіше дійсно проводять більш-менш, як на мене, прагматичнішу, позитивнішу і дієвішу політику, яка виражається в їхній підтримці. Тому ці всі заголовки про те, що зараз там праві прийдуть в Європі і наведуть порядок, це трішки не так. І слава Богу, що це не відбулося. І я ще раз скажу принагідно, що в цій частині моя думка збігається з думкою дуже багатьох моїх колег. І я не вбачаю там, я ще раз скажу, якоїсь загрози від цих течій сьогодні в Європі.
Зрозуміло, пане Валерію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про ситуацію на міжнародній арені. А на сам кінець цієї інформаційної години ви зараз бачите QR-код, ви зараз бачите сайт fund.24tv.ua, де можете задонатити. Для чого? Збираємо 370 тисяч гривень на БУС, це Volkswagen Т-5, для батальйону безпілотних систем 24-ї бригади. Батальйон називається «Рарох», і вони працюють над тим, аби активно знищувати російських окупантів за допомогою безпілотних систем. В конкретний момент часу, і, зокрема, вони працюють на Донеччині під Часовим Яром. Там ситуація напружена, і безпілотники в них специфічні, тому їм треба якраз саме БУС для ефективнішої роботи. Плюс додатково його обладнаємо ще системами радіоелектронної боротьби для того, щоб росіяни не змогли пошкодити цю автівку, а відповідно і поранити наших військових. Тому пам'ятайте, що одним донатом ви одразу дві потреби закриваєте. Це система радіоелектронної боротьби і це сама автівка для військових. Оскільки це БУС, то завдань не можна виконувати значно більше, починаючи від транспортування, підвезення, закінчуючи евакуацією поранених. І на цей момент із 370 тисяч гривень зібрано уже 67%. Ми дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до наших зборів. Знову ж нагадаю, можна відсканувати за QR-кодом, можна зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Дякую, що цю годину провели зі мною. Зараз робимо невеличку перерву, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин я повернуся в цю студію.